більш детальніше з пов'язкою до часу, місця, обставини події 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Байдуже». Що ви можете подобати з обставини? Відносно часу я точно сказати не можу. Я можу сказати все просто, що було, що я бачив, що я знаю. Ми вийшли з форуму зі своїм швагром і піднімалися в сторону, Алюру, ну, в сторону вулиці 15 квітня, це по сходах Вербіля, площадка Алюри, чи там, чи на тату був, чи як він Довженка, чи як він називає. Побачили, що лежить людина. Людина лежала збоку, зверху вниз. Ми ще подумали, випивши, і разом з швагром підійшли, думали, переставимо його хоча б головою до гори, щоб там, ну, погано лежав. Коли ми підійшли і підняли його, ми бачили, що він не дихає. Ми почали робити, ну, проводити його до штучне дихання, це остальне. Довгий час його відкачували, поки визвали скору. Скору не ми визивали, там вже люди підійшли, хтось визвав скору. Коли приїхала скора, то ми вже пульс нащупали. Почали нащупувати, ми його чуть-чуть відкачали. Ну, це все, що я можу розказати, остальне. Віддали, скоро забрали і все. І уточнююче запитання, скажіть, ласка, ви сказали, що ви вийшли з форуму із своїм швагром. Можете повідомити, хто це? Можу, це Хрупов Віктор Зиновійович, який зараз в лікарні, він є в Тернополі, просто він зараз знаходиться в лікарні першій. Скажіть, будь ласка, час приблизний, можете все підтвердити? Ну, це було ранок, вечір, обід, ніч? Це було ніч, напевно. Ви виявили людину, яка лежала. На чому вона лежала? Можете пригадати? На бетону? На землі, на землі, на землі. На землі, збоку, на землі. В якій позі перебував? Він лежав так от зверху десь прямо. Тобто лицем до землі? Лицем до землі. На одягу, скільки, кажу, потерпілого світлий одяг. На одягу ви бачили якісь сліди крові, бруду? О, це ми, на добре, ми на це уваги не звертали, ми пробували привести людину до життя. Коли ви його виявили, чи були поряд якісь інші люди? Ну, там були люди, з боку проходили. Коли ми вже його підняли, до нас підійшло, ну, трошки багато людей було. Ну, коли ми його почали відкачувати, ну, коли відкачувати, вже почали, то багато людей було. Що ви розумієте під словом відкачувати? Ну, тобто ви надавали першу медичну допомогу? Ми попробували привести людину до життя. Робили штучне дихання, розвороти і надавлювали ногову клітку. Ну. Ви кудись його переміщали з того місця, де ви його? Дивіться, він лежав головою донизу, ми його просто повернули головою донизу. Але, ну, чи переміщали за межі? Ну, може чуть-чуть вище підтягнули, ну, цього точно, конкретно я сказати не можу. Весь цей час, поки ви надавали йому першу медичну допомогу, ви були тільки вдвох із Свідком Хрупова, чи ще хтось приєднався? До нас підходили люди, навіть підходив хлопець, який перебігав, говорив, що він медик. Пробував, але ми його потім щось відігнали, не пам'ятаю, чому, і почали далі. Скільки часу тривало це ваше надання першої медичної допомоги, поки не приїхали? Як для мене, мені здається, що це було довго, ну, розумієте, я часу не зацікав. Ну, я не можу так сказати, конкретно. Ну, мені здається, що це було дуже довго. Скільки там тривало, я не знаю. Весь цей період, що ви перебували біля хлопця, чи відходили його знайомі, знайомі підходили і сказали, що це їхній хлопець, що вони його знають. Ну, що сталося, я не знаю. Це вже пізніше. Чи відомо якісь обставини, що була бійка, конфлікт? Це вже пізніше, коли приїхала скора, там вже приїхала міліція, це ми вже нам сказали, що там була бійка. Це все від самої бійки не бачили. Чесно, більше питання немає. Захотіло вам таке. Має питання. Жанкович, медик? Так. Олег Михайлович, скажіть, будь ласка, стан можете розказати, який потерпілого? Було чути, що він стан алкогольно-сп'яніний чи не було? Розумієте,
Цього я сказати не можу, по-перше, по простій причині, що я сам був випивший. Ну, майте на увазі, я не був п'яний, він випився, я був. Тому я алкоголь не міг почути, якщо навіть не був. Ви взагалі його переносили на твердую дисциплінарну назвати? Ми його всього-навсього підняли до зверху. По-моєму, по-моєму, потім на рівні. Я ну, це вже пам'ятаю, трошки часу пройшло. Можливо, ви коли надавали медичну допомогу, було чути, що від нього, що він блював чи не було чути? Блювати це ж точно не було чути, тому що робили розвод дихання, я блювати не можу. Це я говорю часу. Ви робили особисто дихання? Що? Робили розвод. І я робив, і група робив. Масаж, що ви там напрямий масаж серця робили руками, хто саме робив? Хрупкова робив. Хрупкова робив. Добре, немає звідти. Трандар, є питання? Майка? Немає. Дмитрович, адвокатська комісія? Є ваші ще з вашого дозволу. Скажіть, будь ласка, Олег Михайлович, а пан Хрупало, хто є по професії? Ви казали, він має якісь навики в медицині. Він навики в медицині не має, по-другому, в нього просто, він все життя з мамою, мама фельдшер, і вона його навчила. Зрозуміло. Вас допитував слідчий, так, в червні місяці, чи в липні, точніше. Там покази ви дали, ви їх підтверджуєте? Так. Те, що слідчому сказали? Так, так. Я сказав, то, що було. У мене немає більше запитань. Пілий Галилуйко. І, прослухавши свідка, я зробила висновок, що завдяки вам наша дитина пожила 9 днів. Так як ми спілкувалися з неодними лікарями, і вони кажуть, що якби не проводили до того часу штучний непрямий масаж серця, то би не було кого рятували. Це декілька лікарів нам сказали, що підтримка того серця, котре дійсно було воно 9 днів, це завдяки тому, що проводили непрямий масаж серця. Дякую. Дякую. Що перші знайшли нашу дитину в кущах. Немає питань? Немає. Немає. Добре. Свідок, ви подумали про нас, не дивитися.